А далі поговоримо про оперативну ситуацію на Сумщині. Долучаємо до ефіру Юрія Зарко, міського голову Білопілля. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю всіх, доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у місті на тепер? Ну, ситуація більш-менш спокійна, але все-таки напружена, розуміємо. Слава Богу, що останні дні трошки потихшало, хоча мали шахеди, візити шахедів на території громади останні позавчора і позапозавчора. Але, ну, звичайно, що кожного дня чуємо вибухи, прильоти. Вже сьогодні зранку мали із Казківщина, це село поряд Білопілля, 5 приходів з танка. Ну, в принципі, це як завжди, як кожного дня. Пане Юрію, от ви кажете, що кожного дня чуєте вибухи у місті. З якою інтенсивністю ворог завдає оцих ударів? І чим здебільшого б'ють? Куди намагаються поцілити? Дивіться, немає взагалі ніякої, скажімо, ну куди, немає логіки, тому що якщо ми беремо місто, вони просто беруть місто, вибивають асинхронно всі райони там по черзі, так? Сьогодні в один район, завтра інший, потім третій. Це може бути дуже комбіновані, це може бути спочатку артилерія, потім це може бути каби чи фаби, а потім під вечір прийти гради чи навпаки там вночі. Тому немає якоїсь там, ну, скажімо, алгоритму, по якому можна було б вирухувати. Як. Якщо ми говоримо території ближче до кордону, це, як правило, міномети, потім артилерія, все-таки танки, це з гелікоптерів, це нари. Ну, або керовані ракети, або не керовані, ну і саме вже таке фаби, шахеди. Минулого тижня росіяни намагалися кабами поцілити по енергетичних об'єктах, була проблема з електропостачанням. Яка зараз ситуація енергетична у місті? Чи є взагалі і електропостачання, і вода, і газ? Ну, бачили, можливо, всі ці кадри, які виставили саме росіяни, все вони саме виставили ураження, коли була наша вежа телевізійна атакована 4 кабами. Також було влучання безпосередньо в об'єкт енергозабезпечення. Використовуємо резервні лінії. Є певні, скажімо так, перекоси, тому що, ну, зрозуміло, що не можна забезпечити стабільно зараз напругу в мережі, але більш-менш нормально, хоча дійсно ще були проблеми потім із мобільним зв'язком, із інтернетом. Але в цілому ще нічого. Тримаємося. Ну, тобто в місті вводиться екстрені відключення світла? Чи є якийсь певний графік? Ну, звичайно, що є певний графік. Це обленерго його вводить. В залежності від ситуації. Можливо, одні райони міста там не відключаються, та там, де, наприклад, на лікарні на лінії, там, чи ще інші райони можуть відключатися десь на короткотермінові терміни. Ну, є графік певний, як мовить по всій Україні, тому ми тут нічим не відрізняємося від інших міст. Пане Юрію, а як проходить евакуація людей? Кого в першу чергу вивозять? Ну, звичайно, перша черга – це діти. І маломобільні групи, інваліди. Це така пристальна увага. Щодо стосується саме людей похилого віку, у нас територіальний центр більше займається цим. У нас в основному всі ці люди перебувають на обліку в терцентрі, і тому наші спеціалісти, дівчата, ну, дуже сильно, скажімо, рекомендують цим бабусям, дідусям, щоб не виїхали, і також допомагаємо. Дітей кожного дня декілька десятків практично вже становиться менше, люди виїжджають в інші міста. Крім того, навіть маємо такий, знаєте, приклад, коли приїхала людина з Польщі на своєму транспорті, захотів допомогти, і він зараз розвозить людей, просто кажуть, вам туди Хмельницький, сідаємо, поїхали. Там Кропивницький, сідаємо, поїхали. Навіть там про нього наступні кандидатури на Польщу відвозити. Тобто є й такі. Але в цілому дещо інтенсивність знизилася. Ми мали, умовно, 100 записаних на евакуацію, але десь 60 чоловік тільки погодилось виїхати. Це централізовано, хоча евакуація відбувається самопливки, тобто люди власним транспортом, діти забирають, там, онуки, рідні, близькі, тобто люди поїздами виїжджають, тобто люди більше виїжджають самостійно. А скільки зараз взагалі людей залишається в населеному пункті?
Маєте таку інформацію? Ви розумієте, перерахувати повністю це просто наразі неможливо, тому що ще раз кажу, цей процес відбувається не зовсім контрольовано. Коли люди саме виїжджають, вони не повідомляють. Так, в кращому випадку вони повідомляють сусідів, що вони там виїхали. Але ми у нас є повністю контроль за дітьми. Кожного дня кожна сім'я, яка має дітей, вони в спеціальні групи пишуть, де ви знаходитесь, там чи Білопілля, чи, наприклад, Білопільська громада, чи Суми, чи там за кордоном. Тобто ми знаємо цю статистику і розуміємо, скільки людей виїхало, і з огляду на це ми можемо порахувати. Ну, я думаю, можливо, 2-3 тисячі ще людей є в місті. Із 16 500 на початок, на 22-й рік. Ви сказали, що діти в пріоритеті на евакуацію. А скільки от взагалі в місті, можливо, маєте інформацію, скільки в місті залишається на тепер дітей? Чи поставлена взагалі задача вивести всіх неповнолітніх у безпечні місця? Це наразі не є як примусове, але ми дуже рекомендуємо батькам, щоб все-таки до стабілізації якоїсь ситуації дітей вивезли в більш безпечне місто. Ми маємо всю картину. Зараз знаходиться менше 200, десь 198 дітей. Це разом із ті, що в садочках ходили, тобто віком до 6 років і віком до 18 років. Тобто приблизно до 200 людей, дітей. Із 1750, які були. Тобто ми розуміємо, практично 10% лишилося. Умовно, це так само можна сказати тепер і по населенню. Що якщо 10% йде, так. Пане Юрію, а от куди вивозять людей, я маю на увазі тих, хто звертається до міської адміністрації, до волонтерів, до поліції, от куди їх вивозять, в які міста і яку їм допомогу там надають? Дивіться, люди самі, не чекаючи, скажімо, розпорядження про оголошення евакуації, вони саме вже самі підшукували міста, куди переїхати. Як правило, навіть там Білопілля, це все вони підшукували населені пункти нашої громади, які максимально близько до міста. Ми розуміємо, чому, щоб можна було приїхати наглянути за своїм будинком, за своїм господарством, скоро вже городи треба полоти, ми розуміємо. І тому основна маса все-таки виїхали у колишнє Білопільське район, сільські населені пункти. Далі друге місто – це Суми. І потім вже, мабуть, вся Україна, там, де знаходяться родичі, близькі, рідні, тобто люди виїжджають. Щодо питання, яка допомога, процедура наступна. Люди звертаються в міську раду, їх записують на евакуацію. Оголошуємо день, коли буде зроблена, автобусом привозять Суми на збірний пункт, там роблять цю реєстрацію і людей розподіляють, кому на Київ, хто хоче поїхати на Київ, на Дніпро, на Полтаву, забезпечується така безкоштовна можливість, і там по прибуттю виплачується їм ще матеріальна допомога від деяких там громадських організацій. І далі вже, місцева влада вже опікується цими людьми. Якщо вони залишаються в Сумах, то їм надаються місця проживання. Тобто, якщо це маломобільні групи, то це або з дітьми окремі десь кімнати, можливо, це гуртожиток. Якщо це просто одинокі громадяни, то, як правило, це такі місця компактного проживання. Це може бути палати, лікарні невикористані, це може бути там інші якісь пристосовані приміщення. Але з усіма умовами. Плюс забезпечується гаряче харчування, як мінімум один раз людям надаються продукти і надаються гігієна, хімія там побутова. Тобто забезпечується всім необхідним. Звичайно, що люди живуть там безкоштовно деякий час. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Юрій Зарко, міський голова Білопілля.